Богуславщина – край, відомий в Україні та за її межами, географічними місцинами, видатними історичними постатями, загалом надросся багато на історію, бо сягає своїм корінням глибин, що вимірюються тисячоліттями. Сюди приїздять звідусіль, щоб помилуватися гранітними скелями, пам'ятниками архітектури та пам'ятними знаками, відчути особисто красу і неповторність нашого краю. Є в історії Богуславщини сторінка, присвячена гетьману українського козацтва Петру Дорошенку. 18 серпня 1665 року на Раді старішин в місті Богуславі Петра Дорошенка було обрано гетьманом України, а затверджено гетьманство вже традиційно 14 жовтня в Чигирині на Козацькій Раді загальній. У 2018 році гетьманський фонд Петра Дорошенка звернувся з ініціативою до Богуславської районної ради про встановлення та вшанування пам'яті видатного гетьмана України Петра Дорошенка. І на честь цієї визначної події, а визначна подія – це було те, що гетьманом України Петра Дорошенка обрали саме в місті Богуславі, під містом Богуславом. І на сьогодні це вже 355 років тому. І тому було встановлено на Музей історії Богуславщини спочатку пам'ятну меморіальну дошку. Сьогодні це має певне вже продовження. Знову ж таки, ініціатива гетьманського фонду Петра Дорошенка. Вони пропонують до 355-ї річниці, саме коли 18 серпня на Раді старшин було в Богуславі обрано Петра Дорошенка гетьманом, до цієї ювілейної дати встановити пам'ятний знак Петру Дорошенку, який буде символізувати і звитягу козацького роду України, і звитягу нашої богуславської землі. Маючи таку інформацію, разом з директоркою музею Тетяною Куценко та заступником міського голови Євгеном Янушевичем, ми виїхали на локацію, де має бути встановлено пам'ятний знак гетьману Дорошенку та облаштований оглядовий майданчик. У 2018 році, скажімо, ідея виникла в міського голови, і безпосередньо була підтримана ще тим складом депутатів минулого скликання, яке було. Чому? Тому що дійсно в місті немає, скажімо так, точки, з якої можна подивитись на місто, оглянути його красоту, оглянути його, скажімо, краєвиди. А ось це місто якомога краще підходить для цього. Тому тут малось на меті зробити оглядовий майданчик з відповідним благоустроєм території. Коли, на жаль, так склалося, що кошти були виділені, але, скажімо так, не встигли виконати дані роботи в 2019 році, кошти були повернуті до бюджету, тобто ці роботи були не виконані. В 2019-му, на кінці року, якраз звернулось до нас благодійний фонд Петра Дорошенка і наш музей історії Богуславщини з безпосередньою пропозицією встановити в місті погруддя Петру Дорошенку. Значить, місто розглянуло пропозиції, на засіданні виконавчого комітету було винесено дане питання і зійшлися в одній думці, що в зв'язку з тим, що ми хочемо зробити оглядовий майданчик, в зв'язку з тим, що тут краєвиди, які більш за все підходять для, скажімо, такого козацького стану, козацької такої січі невеличкої, адже це острів, так як знаменитий острів Хортиця, було прийнято членами виконкому рішення щодо безпосереднього закріплення і виділення цієї земельної ділянки під погруддя Петру Дорошенку і вже проведення відповідної в подальшому частини щодо благоустрою цієї території. Оглядовий майданчик планується розташувати по вулиці Корсунській на лівому березі Росі, біля улюбленої богуславчанами купальні, яку називають Яма. А от в яку копійку це виліться бюджету? Тетяна Володимирівна вже вам повідомила, можливо, або як повідомлялась на засіданні виконкому, як до співдоповідачем по цьому питанню була Тетяна Володимирівна, і якраз вона говорила про те, що безпосередньо саме погруддя, бюст, він виконується не за кошти громади, а виконується представником Петра Дорошенка, його нащадком. Погруддя нам обійдеться ні в що, як то кажуть. А от благоустрій території в минулому році планувався на рівні 250 тисяч гривень, і ці кошти були передбачені в бюджеті, але, я кажу, вони були не використані. В що вийде ця сума в цьому році, тут необхідно зробити прорахунки,
Ну, я думаю, що вона не буде значно більша, вона буде приблизно складати такий самий об'єм, але це буде в залежності, вже видно від того, як буде зроблено передпроектну пропозицію, і що безпосередньо тут по тих планах, що у нас були минулий рік, це була огорожа, це були самий майданчик, освітлення, клумба, дві тераски невеличких з лавочками, і сьогоднішній момент це буде знову ж таки погруддя, яке буде встановлено тут. Тобто такий план заходів був тогоріч. Зараз ми сформуємо повністю проєктну пропозицію, яка буде вже відповідати, і тоді ми будемо бачити остаточну ціну. Для того, щоб не бути голослівним, ми звернемось, як виконавчий комітет вже як розробить дану проєктну пропозицію, звернеться до сесії Богуславської міської ради, і тоді вже сесія Богуславської міської ради буде розглядати і безпосередньо виділяти кошти на даний об'єкт. Чи передбачає планування та будівництво оглядового майданчика стоянку чи парковку, туалет та прибирання вивіз сміття? Дивіться, на сьогоднішній момент ми не можемо сказати, що є доволі багато сміття. Вулиця Корсунська обслуговується комунальним підприємством «Богуслав Благоустрій». Ви не бачите ніде мішків, ніде урн, ніде сміття. Тобто це здійснюється. Якщо проєкт буде втілений, тут додатково обов'язково буде закріплений працівник, який буде прибирати це сміття. Без всякого, без сумніву. Тому що це буде, знову ж таки, якоюсь частиною візитівки міста. Богуслава туристичного, так званого. Що стосується майданчику для паркування автотранспорту, так? Ось безпосередньо біля магазину «Скала» є вже майданчик, де може зупинятися до двох автобусів, я думаю, планування план такого. Якщо ні, чуть-чуть далі біля моста «Кохання» також є майданчик. Чому? Коли обиралось це місце, зразу ми продумували, щоб була можливість зупинки тут великогабаритного транспорту. Тому це теж було не ключовим, але невід'ємною частиною цього завдання технічного, яке буде виконано. Відповідно, ми маємо тут всі умови для того, щоб це місце було і майданчиком, і щоб на ньому був і благоустрій нормально розвинений, і щоб людям було не соромно, і нам не соромно приймати тут людей. Щодо туалету, то над цим питанням треба подумати правильно, і це треба буде в майбутнє, якщо будемо, скажімо так, передбачити в цьому проєкті, щоб встановлення хоча б біотуалету. Хороші плани. Та коли ж жителі міста Богуслава та гості зможуть оглядати краєвиди з облаштованого майданчика? Щодо термінів, я вам не дам однозначної відповіді, але я думаю, що ми будемо старатися зробити це якомога швидше. Знову ж, це буде залежати від фінансування, можливості бюджету. Ну, раніше, чим, скажімо так, по 6 місяцях, раніше, ніж в червні, це не буде в плані того, щоб ми побачимо, чи є в нас перевиконання, чи є в нас можливість профінансувати дані заходи в цьому році. Поки що інформація така, а там уже будемо дивитися, якщо будуть у нас кошти, у нас будуть можливості, ми зможемо виконати все. Тетяна Куценко, директорка краєзнавчого музею історії Богуславщини, поділилася своїми думками щодо облаштування даного об'єкту. Уже так повелося, що Богуслав, він славний своїми ландшафтами. І цей оглядовий майданчик, він буде дуже доречним. Ми завжди, як працівники музею та і наші, скажімо, екскурсоводи місцеві, плану, які працюють незалежно самі по собі. Це є улюблене місце наших відвідувачів, гостей нашого міста. І не всі туристи можуть спускатися донизу, щоб подивитися наші граніти, наші скали знизу. І дуже багато хто з них користуються і ходять. І якщо буде такий майданчик, який буде безпечний для огляду, де людина зможе відпочити, а заодно й почути, знову ж таки, ще раз підкреслити звитяжність, давність нашої історії, і що у всіх витоках історичних Богуслав займає чи не найперше місце, без Богуслава нікуди, то це буде навіть цікаво. Тим більше, що даний проєкт і пропозиція від Гетьманського фонду Петра Дорошенка чим особливо нас зацікавила? Тим, що вони не просто хочуть зробити погруддя гетьмана України, а вони хочуть зробити точну копію того пам'ятника, який був встановлений з мрамору на самій могилі Петра Дорошенка. На жаль, наприкінці 19 століття
мраморна плита, де було, з якої було висічено і зроблено погруддя Петра Дорошенка, її було знищено, але збереглися форми. І от саме гетьманський фонд Петра Дорошенка зробився для того, щоб знайти ці форми, передати майстрам, і вже буде зроблено з іншого, вже з сучасних матеріалів, не з мрамору, але буде зроблена точна копія. Тобто для нас, як екскурсоводів, як гідів, як тих, хто приймає наших туристів, наших гостей, то буде ще, знаєте, одна ота родзинка, де ми зможемо показати і розповісти, що це не просто історія України, а це ще й має, що цей пам'ятник є точною копією, яка була встановлена до і існувала до 19 століття на могилі гетьмана. Будемо сподіватися, що за літній період віднайдуться кошти і можливості для облаштування оглядового майданчика. Історичних місцин на мапі Богуслава збільшиться ще на одну. Тож, які мрії має Тетяна Володимирівна як директор музею і як жителька, закохана у своє місто? Одна із моїх мрій, вже не тільки дитячих, а й дорослих, бо я народилася в місті Богуславі, на вулиці Богуславка, над річкою Богуславка. Навчалася в другій школі. Моє найулюбленіше місце і як оглядовий майданчик – це, звісно, що гора Лобунка. І, скажімо, в моїх, ну так би мовити, дівочих мріях, а взагалі, хотілося б, щоб там також облаштували майданчик. Ну, він, мабуть, буде трошки по кошторису більше займати, тому що щоб на горі Лобунки зробили оглядовий майданчик, так само, щоб за ним можна було щоб за ним були закріплені працівники, які будуть дивитися за прибиранням. А особливо, якщо там ще, знаєте, як в Голлівуді поставлять букви, що це наш Богуслав, то це, мабуть, моя якась оця дитяча мрія здійсниться, що наше місто найпрекрасніше на планеті Земля. Тим більше, що коли дуже рідко, але виходить, ми туди возимо екскурсії, то для наших гостей, вони коли на оцих наших богуславських просторах на Лобунці починають робити зараз дуже популярне селфі, то отой вітер, отой дух Богуславщини, міста Богуслава, як казав Сошенко, що саме у цих травах, у цих вітрах я можу набиратися краси української.